Ніхто не розуміє, навіщо. Навіщо ці квіточки, навіщо ці автомобілі, навіщо ця плітка, навіщо взагалі люди питають, не розуміють. А як ми можемо на це подіяти і довести вам, що люди добрі, що це таке? Як ми можемо впливати? Ініціаторки акції «Гроші на ЗСУ» пропонують першому заступнику Миколаївського міського голови Віталію Лукову свою участь у процесі підготовки тендерів на закупівлі та послуги, на які витрачаються гроші міського бюджету. Робоча зустріч відбулася 17 листопада за сприяння поліції діалогу. Волонтерки, які організовують щосуботи пікети у центрі Миколаєва, закликають мерію мінімізувати бюджетні витрати по статтях, які не є першочерговими у воєнний час, і більше грошей спрямовувати на підтримку українських захисників. Віталій Луков натомість говорить, що місто досить активно допомагає військовим. Прийнято було рішення, що місто Миколаїв віддає до 20 загалом відсотків коштів військовій частині Миколаївського гарнізону, тобто ті, які прив'язані до нас податками, можна так сказати. І до 20% надходжень місто Миколаїв повертає назад у вигляді заявок, які надає командир. Мало того, це грошима тільки. Це тільки грошима, це тільки фінансово. Крім того, вони самі закупляють, я правильно? Вони самі закупляють, так. Угу. Тому що Миколаїв, місто не може закупляти військові речі, це заборонено. Віталій Луков розповів, що 2023 року відрахування ПДФО від військових у Миколаєві склали 2 мільярди 400 мільйонів гривень. 700 мільйонів витрачено на допомогу армії. Перший заступник мера також зазначив, що деякі поточні роботи з впорядкування вулиць міста необхідно здійснювати завжди. І нагадав про вирішення проблеми з питною водою, яка також потребує бюджетного фінансування. Кладучи плитку, роблячи ремонти, купляючи автомобілі, які були безпосередні, замовляючи, вибачте мене, проекти ремонтів в кабінетах чиновників і так далі. Це якась логіка є взагалі в цьому, що ви кажете, що ви із коштів військових забезпечували людей водою, при цьому отримуючи безпрецедентну допомогу всього світу, всієї України. Депутат Миколаївської міської ради, голова бюджетної комісії Федір Панченко також взяв участь у зустрічі. Він запропонував волонтеркам поспілкуватися окремо, без журналістів, та розповісти деякі подробиці про реальну допомогу армії від міської влади. Вони просять ту інформацію більш подробно, ніж загальні суми. Ми більш подробну інформацію ЗМІ не викладаємо, тому що це може там якось косвенно бути використано проти наших збройних сил. Я вважаю, що покладено початок переговорам між громадськістю та керівництвом міста з питання використання і розподілу грошових коштів. Покладено тільки початок цьому діалогу. І його потрібно розширювати, і його потрібно поглиблювати, для того, щоб міська влада розуміла і потреби своїх містян, і що у нас продовжується війна, і необхідно в першу чергу фінансувати нам потреби Збройних сил України. За словами Оксани Карпенко, 18 листопада акція у центрі Миколаєва продовжиться. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.